Привіт! З вами Вікторія Дунаєвська. І сьогодні порозмовляємо про підлітковий вік. У вас підліток, іноді він схожий на їжачка, колючий і все його нервує. Тільки уявіть собі, що ваше тіло за рік виросло на 10 сантиметрів. Сприймаєте ви себе і землю зовсім по-іншому. А ще й гормони б'ють. Декілька порад для батьків. Уважно слухайте своїх дітей. Менше говоріть. У підлітків дещо збуджена нервова система. Навіщо зайві шуми? Але обов'язково говоріть про себе і про дорослі речі. Будьте чемним завжди і з усіма. Зі своїми дітьми обов'язково, навіть коли нервуєте. Адже ви приклад. Коли розмовляєте з дітьми, обов'язково дивіться в очі. Контакт з очима дуже важливий. Не спішіть критикувати, не треба гостро реагувати, навіть якщо бачите, що ваша дитина помиляється. Ви також помиляєтесь, правда ж? Для успішного розвитку дитини корисно зрідка відмовляти в чому-небудь йому, обмежувати його бажання, тим самим готуючи його до подолання подібних ситуацій в майбутньому. Саме вміння подолати неприємності допомагає підлітку сформуватися як особистості. Будьте гідні наслідування. Що це означає? Навіть у підлітковому віці діти наслідують батьків. Просто тому, що батьки – це єдина константа в їхньому мінливому житті. Якщо існує невідповідність з тим, що ви кажете, і з тим, що ви робите, підліток з легкістю відчує фальш. Тому завжди намагайтеся показувати приклад наслідування тим, кого підлітки з радістю копіюють. І будьте максимально обережними та дбайливими в вихованні підлітка, адже скоро він стане дорослим, і у вас почнуться кращі часи. З вами була Вікторія Дунаєвська, дружіть з собою і до зустрічі на моєму YouTube-каналі.